мов дерево серед степу безлисте, в осінній бурі б'ється і скрипить, і скрип той чує поле болотисте. Отак душа моя тепер терпить, слаба, безкрила, холодом прибита, мов ластівка у річці зиму спить. На батьківщині літературного генія у селі Нагуєвичі, що на Львівщині, відгомонів Франкофест. Ось тут, на цій галявині, часто усамітнювався Іван Франко і писав свої вірші. Глядачі, мов заворожені, уважно прислухаються до розповідей про літературного генія. Іван Франко нині мало відомий. Зазвичай його знають як провісника народної революції. Вічний революціонер, дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя і волю. Він живий, він ще не вмер. Далі не пам'ятаю, чесно. Іван Франко – мислитель, філолог та ще й політолог. Та найбільш цінними є його ліричні твори. Драма «Украдене щастя», збірка «Зів'яле листя». Лірики у нього небагато, однак романтичне чтиво посіло чільне місце у літературі. Найціннішою річчю з Франка є його лірика і особливо роман «Свойте дівчину з горіха зерня». Це така потрясна річ. Він написав дуже мало лірики, але виявилося, що його ліричні твори в літературному плані виявилися найживучішими. Мешканець Нагуєвичів Ігор Лагдан розповідає, раніше у господарстві Франка теж були коні. Нині чоловік влаштовує кінні прогулянки і з гордощами читає улюблені вірші Франка про своє село. В долині село лежить, край села кузня стоїть, а в цій кузні коваль клепли. Коваль клепли і співає, всіх до кузні і скликає. Ходіть люди з хат і з поля, тут кується краща доля. Франкофест у Нагуєвичах на батьківщині Каменяра відбувається утретє. Цього року вірші Франка зазвучали на 10 мовах світу у виконанні сучасних музикантів. У такий спосіб Франко з призабутого знову стає відомим. Ось тут у цьому лісі пройшло щасливе дитинство Івана Франка. Він часто приходив сюди за грибами, писав тут вірші. Ліс для Івана Франка був своєрідним храмом душі і серця. Працелюбство, любов до України та свобода – ось основні принципи, якими керувався Франко. Він написав статтю «Женщина-мати», в якій власне обґрунтував всі основи національного виховання. Мати не може бути вчителькою своїх дітей, мати може бути вихователькою, але не вчителькою. І що дітей не потрібно насильно заставляти читати. Під завісу свята вибух рок-гуртів з різних куточків України. Особливого шарму Франкофесту додали грузинські наспіви у виконанні Ніно Катамадзе. Оксана Тудій, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.